Сьогодні будемо готувати смачнющу аджику. Сьогодні ми закриваємо аджику. Нам потрібно помідори, ми їх помили, порізали, перчик, гіркий, солодкий, чесночок. І тепер на м'ясорубку будемо все перекручувати. І ми все відправляємо до каструльки, у якій ми будемо варити нашу аджику. Ось так, у каструльку все. Так, поки в мене стерилізуються баночки. У мене подвійна буде розкладка. А я стерилізую 12 банок. Якщо одна порція, то 6 баночок. Додаємо все по рецепту. Зараз або у описі до відео, або на екрані ви бачите розкладку. І все, 40 хвилин ми варимо це все. Додаємо в кінці оцет і заливаємо в баночки. Це дуже просто. І так, у нас аджичка проварилась вже 40 хвилин. Додали вже цукор, сіль, олійку. І за 5 хвилин до кінця додаємо оцет. Все добренько перемішуємо. Буквально одну хвилинку і заливаємо у баночки. І так, ось така в нас аджичка вийшла. Все, перевертаємо до гори на одну добу. І смакуйте, це дуже смачно. До нових зустрічей, па-па!